Весну акварелю подарували ужгородцям 5 відомих художників в області. Кілька десятків робіт днями об'єднались у виставці «Провісники весни». Ця погода, але зато картини, власне, зробили таку преамбулу весняну, дуже якісну і дуже гарну. Оця акварель, яка дає нам цю свіжість, дозволяє якось реагувати на злобу дня. Воно досить крихкий, нестійкий матеріал, зато дуже живий. Роботи відомих художників саме цією давно забутою професіоналами фарбою представили в художньому салоні «Арт Про». Це перша виставка, що стартувала в рамках проєкту «Акварельні струни 2018». До цього проєкту входить серія виставок. Перша з них сьогодні, яку представлено, це перша виставка, буде відкриття. Квіти, натюрморти, така відомі акварелісти, не тільки в Україні, а й за межами, беруть участь у міжнародних салонах акварелі. Акварель взагалі, вона популярна у світі. Зараз ми намагаємося популяризувати от цей вид. Самі ж митці розповідають, техніка акварелі не така проста, як здається на перший погляд. Однак з радістю взяли в руки пензля та фарби і віддались настрою. Акварель – це дуже тонка техніка, така, на жаль, вона у нас чомусь так, чомусь вона у нас не настільки цінується. Хоча я вважаю, що це таке елітарне. Ну, це взагалі, по-перше, окрема якась техніка, вона не належить ні до живопису, ні до графіки. Це є щось старе забуте і нове. Тобто я для себе відкриваю акварель зовсім в іншому виді. Своїми роботами хочу передати позитивний весняний настрій. Окрім пані Людмили та Наталії, свої роботи представили також і представники сильної статі – Віктор Мигович, Ярослав Дуленко, Василь Скекандій. Виставка триватиме до 10 квітня. Згодом організатори проєкту «Акварельні струни-2018» запропонують наступну виставку, родзинки якої наразі тримають в таємниці.